Мені дуже подобається, як побудований цей кат. Привіт! На зв'язку ідея. Ви мені накидали повну купу питань для того, щоб я змогла зробити цей святковий випуск. Передноворічний, швиденький, легенький. Ого, 38! У цьому відео, звісно ж, будуть питання суто про мову та культуру. І з питань про себе я, напевне, зроблю ще одне відео, яке з'явиться на Відсебеньках. До речі, нагадую, що у мене є канал під назвою Відсебеньки, куди я викладаю різні шматочки із мільйона моїх хобі та захоплень, якими я займаюся. То що, гайда? Як би ти охарактеризувала сучасну мовну ситуацію столиці? Що змінилось за останні десятиліття? Огульні тенденції. Окей, я переїхала в Київ у 2015 році. Що я там застала? Повну купу російської мови. Так, мені довелося переходити на російську, тому що я була мала, недосвідчена і прогиналася під суспільство. Зараз, коли я приїжджаю в Київ, я помічаю певні зміни. По-перше, сфера обслуговування. Так, досі можна зустріти офіціантів, які звертаються до тебе російською, але здебільшого усе дуже приємно. Це з того, що найбільше кинулося мені в очі. Ну і, звісно, мої друзі в Києві. Якщо до 24 лютого багато з них були російськомовними, то зараз помітно, як майже кожен із них перейшов на українську. І за цим неймовірно спостерігати. Тому що багато з них народилися і виросли в Києві, як їхні батьки, так і прабатьки. Ба більше, спілкувалися у своїх сім'ях українською. Тобто в їхнє мовлення почали додаватися якісь навіть діалектні риси, які притаманні регіону Київщини. Найбільше я помічаю саме надніпрянських рис. І це дуже круто. Інший момент, що ті, у кого в сім'ї ніколи не було україномовних, коли переходять на українську, говорять набагато частіше і без суржикових впливів. І за цим теж дуже цікаво спостерігати. Зараз багато хто переходить на українську незалежно від місця проживання і починають використовувати наголоси західних областей. Що це за явище і чому, якщо вчать мову, то вчать настільки вибірково? Дуже цікаве питання. Перше, що я хочу сказати, ніхто не вчить мову вибірково. Ми просто сприймаємо те, що є навколо нас. І це факт. Наше оточення неймовірно сильно впливає на те, як ми будемо говорити. Тобто, якщо нас завжди оточуватиме західноукраїнський варіант української, то ясно, що ми переберемо саме ці штуки. Щодо того, що вам ріжуть вухо новотвори, просто звикніть. Крім того, наголоси – це соціальний конструкт. От що-що, а їх точно варто якось закріпити і внормувати на загальноукраїнському рівні, щоб не розділяти українців за наголосами. У мене з наголосами жахливо, бо я з заходу України. Що це за булінг? А у моєї учениці є такий собі лайфхак. І в неї ніколи не було проблем із наголосами, тому що вона завжди уявляє, як сказала би її бабуся. Бабуся її з Полтавщини. Тому наголоси на ЗНО багато кого фруструють. І це ще один пунктик до теми, чому варто оновлювати прескриптивістські стандарти відповідно до сучасного варіанту мови. Було багато питань про якісь додатки, сайти для того, щоб поглиблювати свої знання української мови. Я вам скажу, додатків, особливо на Android, я знаю, не так вже і багато. І найкращим рішенням, на мою думку, буде те, що ви встановите браузер і покладете собі у закладочки найцікавіші вам словники. Якщо ви хочете раптом дізнатися, які саме словники я би рекомендувала, то в мене є відео про це десь. Отут воно має бути, вискочити, і подивіться його обов'язково. Там неймовірно багато крутого і цікавого матеріалу. Де знаходити сучасну українську літературу? Пункт перший. Читайте списки різних нагород, різних премій, хто що виграв. Читайте новини про нову українську літературу, наприклад, на такому сайті, як Читомо, теж не реклама, цього разу вони мені не платили. Читомо – це те, що треба, щоб залишатися в курсі актуальних літературних подій. На питання, як я ставлюся до тих чи тих, відповідей не буде. Тому що технічно я, як науковиця, не маю мати певного ставлення. Я можу проаналізувати ситуацію з певних боків і якось об'єктивно її розкрити. Але я не буду на основі цього формулювати свою любов чи нелюбов до конкретного мовного явища. Так, я душна науковиця. Також питають про ставлення до мовного пуризму. Та які найпоширеніші новотвори ти вживаєш? Про ставлення до пуристів не скажу. Скажу, що факт, вони існують. Так, я перебираю деякі новотвори, тому що мені, наприклад, дуже сподобалося видиво,
Тобто відео, яке гарно гармоніює із звуковою логікою української мови. Також я користуюся вподобайками. Ну, а оскільки я не надто просунута у сучасному сленгові та жаргоні, я використовую дуже багато власне українських слів замість популярних англіцизмів. Питають про моїх улюблених письменників та твори сучасної української літератури. Що я вам можу сказати? Їх також немає, тому що я, знову ж таки, душна науковиця, і за 4 роки навчання на філології у мене просто відімкнулася та штука, яка відповідає за сподобалося, не сподобалося. Я тепер аналізую абсолютно все, що я читаю, і мені через це доволі таки складно проявити якісь особисті вподобання. От така от штука. І до самого процесу читання. Питають, чи малюю і пишу я у книжках у процесі читання. Насправді, ні. Штука в тому, що я, по-перше, дуже рідко читаю паперові книжки. Друге, я не маю потреби в нотатках, тому що я забуваю до них повертатися. Мені набагато важливіше вкласти щось у свою голову в процесі читання і запам'ятати. Потім відтворюю це в якихось обговореннях чи розмовах, воно набагато краще засвоюється. Хоча мені здається, що я би перебирала із книжок набагато більше цікавого, якби робила ці нотатки і не забувала про них. І зараз я намагаюся подружитися з планшетом і читати там, адже тут можна хоча б якось посортувати свої нотатки в папочки, щоб не забувати про них, навіть попри те, що у мене вдома здоровецька бібліотека. Чому в Україні так мало критики прескриптивізму? Перш за все, треба сказати, що у нас є дві такі течії у сприйнятті навіть української мови. Перше – це прескриптивізм, коли ми кажемо людям, як говорити. Друга – це дескриптивізм, коли ми описуємо, як люди говорять. Це дуже глибоке питання насправді, тому що все почалося ще із часів окупації Совком. В чому там була штука? Одною з таких політик, яку вони ставили собі за мету втілити, було знищення живого варіанту української мови. І, як ми бачимо зараз, у цього були певні наслідки. Через це у нас розплодилося дуже багато прескриптивістів і доволі таки мало людей, досліджень, які опираються саме на живий варіант мови, а не на літературний. Тобто так історично склалося, що боротьба із таким абсолютним прескриптивізмом, який у нас ще й викладають у школах, почалася лише нещодавно. Я вважаю, що між дескриптивізмом і прескриптивізмом повинен бути дуже врівноважений баланс, хоч якою би тавтологією це не було. Жартую, всіх бити не треба, але бити, якщо вони кажуть, що можна говорити тільки так, як вони сказали. Дуже часто прескриптивісти помиляються у своїх же вказівках, тому що не зважають на якесь, бодай, невеличке мовне підґрунтя, яке має бути у кожній з цих вказівок. Буквально вчора у твоєї підпільної гуманітарки вийшло відео на цю тему, тому, будь ласка, подивіться. Вони там сказали все те, що я не наважувалася зробити, якщо чесно. Тому що коли прескриптивістське ставлення до мови переважає, живий варіант почувається абсолютно відособлено. Час від часу нам треба апгрейдити свої вказівки відповідно до сучасних мовних тенденцій. Наприклад, той факт, що слово «шо» досі є нелітературним. Або що слова «умиватись» та «умиватися» не є рівнозначними у плані стилістичному. І що між «робить» та «робити» – от така от стилістична прірва. Плюс прескриптивісти часто не вважають за потрібне існування тих чи інших діалектів. Можливо, використовують кілька слів для якоїсь там стилізації, але на цьому зв'язок прескриптивізму та діалектів закінчується. І це дуже сумно, тому що розвивати культуру діалектів потрібно. Отака от штука із прескриптивістами. Чи вважаєте за необхідне писати при звертанні до людини ви з великої літери? Чи можна вже з маленькою? Останнім часом я пишу з великою тільки коли звертаюся до поважних людей. На це питання дасть відповідь правопис. От у правописі сказано, що ви варто писати з великої, здебільшого тільки у офіційних документах і чомусь типу такого. Велика літера – це також соціальний конструкт. І знову до теми прескриптивізму. Чи правильно вживати слово «давайте» у якості заклику до дії? Давайте поговоримо про це. У нас є дві сторони.
прескриптивістка і дескриптивістка. Як дескриптивістка, я вам кажу, що люди так говорять, тому говорити можна. Як прескриптивістка, приблизно наполовину, я вам скажу, що це буде стилістичною помилкою. Тобто, це слово із розмовного варіанту мови, який перебігає у ваш літературний варіант. І якщо ви його вживаєте у сферах ужитку саме літературного варіанту, воно не підходитиме за стилем і буде стилістичною помилкою. Якщо ви хотіли коротку відповідь, як в школі – ні. Слово «давайте» не можна вживати у якості заклику до дії. Крім того, говорити «у якості» також буде помилкою, як заклик до дії. Розкажіть, будь ласка, який варіант правильний про походження цих слів, в якій частині України їх використовують? Сковорода, сковорідка, пательня або чара? Я вам скажу набагато більше. Отож, слухайте. Сковорода, панва, пательня, чара, палачинтовка і ще повна-повна купа варіантів. Ось вам, наприклад, мапа. Якщо коротко, сковорода – питоме українське слово, пательня – запозичене з польської. Сковорідка – зменш винна послива від сковорода. Що доволі очікувано, тому що сковорода – величезна сковорідка поменше. Чара – доволі таке давнє слово, можливо, походить із тюркських і монгольських мов, а можливо – ні. Користуйтесь етимологічним словником. Він допоможе вам у житті, якщо ви маєте на меті використовувати якомога більше питому українських слів. Чи будуть відео про історію української мови? Справді, я не впевнена. У мене поки що таких немає в планах, як мінімум тому, що я хочу зараз зосередитися на сучасному стані української мови. І багато моїх відео будуть пов'язані саме із цим. Але, тим не менше, я розумію, що це дуже важлива тема, яку рано чи пізно доведеться якось показати вам. Тому що без розуміння свого минулого ми не можемо якось аналізувати своє теперішнє і прогнозувати майбутнє. Коли я розповідаю щось про сучасну українську мову, я завжди заглядаю як мінімум на століття назад. А заглянути на кілька століть може бути навіть ще цікавіше і корисніше. Тому побачимо! Також питають, чи буде відео про опільський чи покутський говір? Звісно, буде. Усьому свій час. Дуже хотілося би послухати про діалекти Вінниччини чи усього Поділля. Ось посилання на відео. Також я десь отут, а може в описі під відео, прикріплю грейлист, де будуть зібрані усі відео із діалектами. Тому, якщо ви якесь раптом пропустили, то біжіть дивитися одразу після цього ж відео. Хочеться трохи про західнослов'янські мови і принципи виділення. Днями слухав трохи словацькі пісні, і трохи дивно було, бо або словаки не знають, що вони українці, або ми набагато більше словаки, ніж думаємо. Слов'янські мови на те й слов'янські, що мають дуже багато спільного. Один із найголовніших чинників, який відрізняє одну мову від іншої, то це те, що мовці вважають її іншою мовою. І десь на тому ж рівні важливості перебуває чинник політики. Тобто, якщо мовці із цією дуже схожою на вашу мовою вважають себе чимось окремим від вас і свою мову окремою, і вони політично в цьому зацікавлені, то аж ніяк не вдасться об'єднати дві мови і сказати, що це просто діалект одної мови. Що ви думаєте стосовно міжслов'янської мови? Чи зможе вона нарешті прибрати російську як міжнародного представника? Я не так часто чую про такі варіанти, як от міжслов'янська мова, і мені здається, що ця штука не дуже має шансу на виживання. Погляньте тільки на есперанто. Нею можна би було легко користуватися як міжнародною мовою. Але для того, щоб нею користуватися як міжнародною мовою, нам потрібно залучати її у певні процеси, політичні і так далі, і тому подібне. А в такому глобалізованому світі це все-таки буде трошки складно. Штука в тому, що російську як міжнародну мову може з легкістю замінити англійська. І це набагато реалістичніший для нас процес, оскільки ми виключаємо Росію з усіх можливих сфер нашого життя, навпаки, намагаючись долучитися якось до Заходу. От такий невеличкий прогноз на майбутнє. Що ви думаєте про те, що в деяких слов'янських мовах використовується конструкція «на Україні», «на Україну» та про екзоніми, які більше схожі на передані через російську? Дивіться, «на Україну» абсолютно окей, всюди, крім російської мови. В російській мові воно не окей через контексти, в яких воно вживалося і вживається. А з усіма іншими мовами, які досі транслітерують наші міста за російським зразком, треба з ними домовитися, щоб вони перестали це робити. Бо це також не окей. Абсолютно не хочеться, щоб якісь іноземці бачили нас через призму російської мови.
Чи варто на системному рівні зменшувати кількість запозичень в українській мові та замінювати їх власними відповідниками? Чесно, наразі я не бачу проблеми з запозиченнями, як от з англійської у нашій мові. Але є певна категорія запозичень, над якими справді треба системно попрацювати. Це запозичення з російської. Штука в тому, що їх надто багато. Ви їх не помічаєте, а вони існують. Особливо у сферах, які мають певну термінологію. Звісно, це питання дуже тісно переплітається з питанням щодо оновлення української термінології. Коли я займаюся перекладами ігор, дуже часто натикаюся на певну проблемку у сфері термінології бою. Наприклад, різні види обладунків, різні види зброї. Дуже часто я розумію, що крім запозичення з російської, жодного іншого нормального слова немає. І це проблема, з якою треба щось робити. Треба якось розвивати конкретно цю сферу також. Ба більше, якщо ми подивимося на інші сфери нашого життя, ми також віднайдемо там повну купу запозичень з російської. Тому з чим, а з цими запозиченнями нам таки доведеться рано чи пізно попрацювати. Якщо ми не хочемо, щоб вони врослися в нашу мову намертво. Доброго вечора, пані Ідея. Питання про ваше ставлення до англіцизмів в українській мові зараз. Стало модним використовувати купу слів модних, іноземних, і це бентежить. Слухайте уважно. Деяким людям просто треба запам'ятати, що українська мова не закінчується на шкільних підручниках та хрестоматіях. Українська мова в ідеалі мала би бути якомога різностороннішою. Мати свій сленг, мати свій жаргон, мати абсолютно різноманітні варіанти мовлення, починаючи від як найчастішого для заношних творів, завершуючи отим от підлітковим сленгом, який усім так не подобається. Той факт, що ми намагаємося звести українську мову до виключно підручникового варіанту – це кринж. Запозичення були, є і будуть відбуватися. Особливо з англійської мови, яка останнім часом настільки глобалізується. Чи треба їх боятися, що вони якось псують нашу мову? Ні. Чи треба контролювати принаймні себе, щоб не перетворити своє мовлення на українсько-англійський суржик? Так? Чи потрібно це робити постійно? Ні, у вас може бути айтішна робота, де ви спілкуєтесь українсько-англійським суржиком. Це окей. Але якщо ви розказуєте про свою тіму і мітинги людині, яка не знає, що таке тіма і мітинги, ну то вибач. Знову ж таки, розмежування сфер мови – це абсолютно окей. В одній людині може намішуватися повна купа різних варіантів мовлення. То ви ще не чули, як я в житті говорю. Саме тому я особисто не розумію цієї заклопотаності англіцизмами в українській мові, принаймні зараз. Як я вже казала, краще би вас турбували запозичення із російської, з якими треба боротися на набагато масштабніших рівнях. Та й дивіться, ще одна дуже важлива штука. Нам, звісно, потрібен свій сленг, жаргон. Але нам треба його утворювати не тільки використовуючи там якісь можливості інших мов. Нам треба його утворювати також, використовуючи можливості української. Що можливо тільки за умови, якщо люди знатимуть українську на достатньому рівні. Та от трошечки дилема. Харч для роздумів. Привіт! Певно, ти могла помітити, що останнім часом в українських ігрових локалізаціях почали часто замінювати англійські терміни на більш питомо українське або на сучасні неологізми. Наприклад, геймплей і грулад. Як ти ставишся до цього і які приклади заміни є найбільш вдалими, на твою думку? Мені приходить на думку тільки той самий ігролад та дієвидло. І тут ми можемо побачити два абсолютно протилежні приклади. Перше, вдало вигадане слово, яке людям хочеться використовувати, я і сама використовуватиму у своїх перекладах ігролад. І друге, слово, що через своє звучання або через асоціації з чимось смішним викликає просто обурення та негативні реакції. Тому що просто так зліпити кілька основ слів докупи і утворити нове не так просто, як здається. Цього насправді недостатньо. І навіть якби тут були враховані усі необхідні словотвірні норми, все одно є ймовірність, що людям слово просто не сподобається. Тому що їм не подобається, як воно звучить. Це щось схоже на фоносемантику, коли звуки, які входять до слова, створюють певний ефект. Це щось схоже до буби і кіки, але на дещо більшому, на рівні морфем. Так, наприклад, ми чомусь сьогодні не вживаємо слово «твар» у значенні «обличчя». Цікаво, чому? Можливо, тому що воно нам нагадує про тварину або про товар. Чи варто вважати українцями
таких особистостей, як Міша Єлізаров та Едуард Лімонов. Дуже талановитих, але все ж манкуртів малоросів. Частиною української культури. Ну, дивіться. Щоб вважати когось українцем, треба кілька пунктів. Перше, він сам має вважати себе українцем. Друге, творення українською мовою і якийсь вклад в українську, саме культуру. Тому талановиті, не талановиті, але якщо ви не манкурти, малороси, то їм немає місця в українському сегменті культури. На цьому мої питання все. Дякую всім, хто додивився до кінця. І тим, хто не додивився до кінця, теж дякую, але трошечки менше. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати якийсь коментар. Можете писати питання, а я з них назбираю на ще один випуск питаннячок. Крім того, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Я це вже зробила. І робіть ви. Якщо у вас раптом залишиться якась копійка після того, унизу є кнопка «Спонсорувати», щоб ми з Мальвочкою мали що їсти. Зараз я покажу вам Мальвочку. Як ви помітили, це дуже хаотичне відео. Це для вас.